вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальну та професійну реабілітацію осіб з інвалідністю за допомогою нашої сьогоднішньої гості. А у нас в гостях відвідувач обов'язків директора департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Любов Білкіна. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 63 37. Хвилюйтесь разом з нами. Любов Петрівна, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. Сьогодні ми з вами і разом з нашими глядачами хвилюємось про соціальну та професійну реабілітацію осіб з інвалідністю. І я пропоную вам почати хвилюватися з дітей, так? Адже діти найдорожче, що є в нашому суспільстві. Основним питанням для батьків дітей з інвалідністю є підтримка їх здоров'я, їх реабілітація. І, будь ласка, Любов Петрівна, ви знаєте, як вирішується ця проблема? Реабілітація – це перш за все комплекс заходів, медичних, педагогічних, психологічних, фізичних, трудових, якихось якраз в своїй совокупності і передбачають реалізація саме їх, передбачає успішну, якраз успішна інтеграція особи з інвалідністю в суспільство. І особливо місце от в ряді цих реабілітаційних заходів все ж таки відіграють саме соціальна реабілітація і профорієнтаційна. Тому що, ну, перша, це все ж за все якраз і дає навички або ж проводить реабілітацію саме в частині, яка в частині інтеграції, навчає тих навичкам, які допомагають або ж це дитині з інвалідністю, або особі з інвалідністю більш успішно інтегруватись у суспільство. Це ті навички, які йому потрібні щоденно. Це те, що пристосовує його в повсякденному житті, а саме і в фізичному оточенні, в нашому середовищі, це до навчання, просто до спілкування і так далі, і так далі. Щоб людина або дитина не відчувала себе кинутою, звичайно, і викинутою з суспільства, так? Звичайно, так. Якраз це і передбачає саме соціальна реабілітація. Якщо ми говоримо про професійну реабілітацію, то, звичайно, це заходи, які направлені якраз саме на професійну орієнтацію і також навчання певним професійним навикам, які людина може потім уже використовувати для того, щоб, ну, утримувати себе в цьому, реалізувати і адаптуватись і таке інше. Ось якраз ці два напрямки в реабілітації, вони дійсно відіграють важливу роль. Якщо ми будемо говорити про дітей з інвалідністю і не тільки з інвалідністю, тому що передбачено чинним законодавством, і ця норма введена з минулого року, про те, що у закладах соціальної реабілітації дітей з інвалідністю, можуть уже перебувати не тільки діти, які мають статус інваліда, але і діти, які, ну, що так скажемо, у нас знаходяться в групі ризику. І від нулю, навіть від нуля і до двох, включаючи до трьох років, звичайно, якщо 2,5, то така дитина, якій навіть не встановлена інвалідність, але вже є такий ризик, є якісь проблеми із здоров'ям, то, звичайно, таку дитину також заклади охорони здоров'я дають направлення відповідно, і дитина може відвідувати саме заклад соціальної реабілітації дітей-інвалідів, що є дуже важливим, тому що... Звичайно, це дуже важливо. Да, ми так звичайно, чим раніше проблему вирішувати, вносити якісь корективи саме від у відношенні здоров'я цієї дитини, то, звичайно, і результати будуть кращі. Тому так звана рання соціальна реабілітація дітей-інвалідів, дітей з інвалідністю, дійсно дуже важлива і дуже добре, що сьогодні не тільки цю можливість мають саме в частині реабілітації діти, які вже мають статус інваліда, але саме і діти, в яких є проблеми із здоров'ям.
Є певна мережа, система закладів соціальної реабілітації дітей-інвалідів. У нас, зокрема, в області таких закладів існує. Спеціальні заклади, це так? Це спеціальні, це центри соціальної реабілітації дітей-інвалідів. І вони існують в нашій області? Вони так існують в нашій області. Зокрема, таких центрів налічується 11. І також є 8 відділень соціальної реабілітації дітей-інвалідів, які працюють при територіальних центрах соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Вони не є окремими юридичними особами, але це також це ті, тут також можна приводити туди, і звичайно, тільки можна туди, люди приходять, діти, які також мають проблеми, і вирішують ці проблеми саме такі відділення і такі центри соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Для того, щоб мати можливість відвідувати такі центри, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Управління надають такій дитині направлення до центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Відповідно, передбачається певний пакет документів. І ось, маючи такий пакет документів, маючи направлення, батьки дитини або ж опікуни дитини такої звертаються саме безпосередньо до центру, і потім вже вирішується питання саме проходження реабілітації такої дитини. Любов Петрівна, тобто, якщо є у батьків бажання, щоб дитина відвідала такий заход спеціальний, де може їх дитина отримати професіональну реабілітацію, їм потрібно звернутися до органів соцзахисту. Так, за місцем проживання. Так, за місцем проживання. Саме органи соцзахисту видають такий дозвіл, так? Да. Цей дозвіл надається у вигляді направлення. Хочу сказати, що ті центри, які діють на території Миколаївської області, або ж відділення, практично вони є в кожному районі і місті області, що дає можливість саме наблизити цю послугу безпосередньо до місця проживання дитини. І це дуже зручно, тому що не завжди батьки мають можливість на довгий час залишати своє місце проживання, є дуже багато цього причин, і в той же час дитина повинна проходити реабілітацію. От якраз цьому, що саме за місцем проживання є така можливість пройти, це дуже зручно. Хочу ще зазначити, що при проходженні соціальної реабілітації, особливо рання соціальної реабілітації, дуже важлива участь саме батьків у цьому процесі. Тобто вони не повинні стояти осторонь? Абсолютно ні. І так вибудований реабілітаційний процес і ті якраз завдання, які даються саме батькам, з тим, щоб вони працювали спільно з дітьми і таким чином подолали ту проблему, яка є у здоров'ї тієї чи іншої дитини. Це дуже важливо. Хочу сказати те, що заклади ці працюють, кожного разу розвиваються, і, звичайно, сьогодні ми можемо говорити вже про таку послугу, як відділення денного перебування при таких закладах, саме центрах соціальної реабілітації дітей-інвалідів. На канікули вони не уходять? Вони не те, що на канікули хоч, вони протягом цілого. Тобто дитина зранку, взимку, прийшовши до центру, вона перебуває повний день, що має можливість батькам працевлаштуватися, вирішувати інші проблеми. І дитина в цей час доглянута, вона протягом всього дня перебуває у цьому закладі. Такі відділення є у нас у місті Вознесенську, в Центрі соціальної реабілітації та інвалідів і в Новобузькому районі, відповідно, в центрі Новобузького району. Це дуже важливо. Також є відділення стаціонарного типу, є можливість, тому що, звичайно, діти, які проживають в селах району, і ці села не так близько розташовані до районного центру. Зрозуміло, що центри або ж відділення, вони, звичайно, знаходяться саме за місцем розташування, це районний центр. Тому, звичайно, те, що є можливість стаціонарно проходити певний час реабілітації, це також дуже важливо. І ця форма якраз також реалізується з тим, щоб
дати можливість більшій кількості дітей, які якраз проживають в сільській місцевості, пройти реабілітацію в закладі. Ну, ми вважаємо, що дуже добре, що на території самої Миколаївської області розташований державний комплекс соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Це місто Миколаїв. Ну, звичайно, ми знаємо про цей державний комплекс, багато відвідується, дуже добре саме для нас, тому що це ще додаткова можливість пройти реабілітацію саме ось у державному комплексі, який працює на всю Україну і до нього його відвідують. Навіть працює на всю Україну. Да, це державний комплекс, тому да, діти відвідують з усіх регіонів України, але ж, звичайно, Миколаївська область також має можливість також отримувати послуги саме в цьому державному комплексі соціальної реабілітації та інвалідів. Це дуже добре. Якщо говорити ось про кількість, то що щороку ось в центрах, які працюють в районних і міських, десь проходить реабілітацію біля 600 дітей, які мають інвалідність. Десь така ж кількість і проходить саме у державному комплексі. Тому сумарно це досить така значна кількість дітей, які мають можливість саме проходити реабілітацію ось в спеціалізованому закладі в центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Любов Петрівна, я розумію, що саме головне питання соцзахисту і саме вони хвилюються про реабілітацію дітей-інвалідів. Але мені, я думаю, що і глядачам здається, що це загальна справа всього суспільства, так? Звичайно. Не лише соцзахисту. І от ось, наприклад, таке питання, воно не входить в коло наших питань, але, можливо, воно пролунає в нашому ефірі. Наприклад, стан наших доріг, адже коли дитину-інваліда везуть у коляски і плоха, погана дорога, вона уся в колдобінах, дуже важко проїхати. Це, я розумію, що це питання не соцзахист. Це складні, це складова частина. Але я з вами згодна на всі 100%, тому що це якраз невід'ємна частина отих комплексу заходів саме реабілітації, да, бо це створення умов саме оточення, фізичного оточення, що є дуже важливим. Тому, звичайно, це також досить значна частина оцього комплексу заходів, які забезпечують успішне, так скажемо, інтегрування особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю у суспільство. Для органів соціального захисту населення це також дуже важливо. Це те питання, яке ми моніторимо. Тобто співпрацювання з різними службами у вас це обов'язково, звичайно, так? Кожна справа, звичайно, у ній виконавців, ті, хто роблять цю справу, напевно, не є один виконавець, якщо можна так говорити. А, звичайно, це досить певне коло осіб, структур, організацій, служб, підприємств, які роблять єдину справу з тим, щоб дійсно був який успішний результат. Тому, звичайно, те, що ви говорите, це дуже також має велике значення для того, щоб більш успішно якраз адаптувати особу з інвалідністю в життя в навколишньому середовищі, якщо можна сказати. Любов Петрівна, будь ласка, яким чином особа з інвалідністю має реалізувати своє право на професійну реабілітацію? Це також дуже важлива складова саме з комплексу реабілітаційних заходів, тому що набуття певної професії, певного фаху для кожної людини відіграє особливе значення, тому що це основа його подальшого життя, це тим, що людина наскільки успішно, як кажуть, вибере свою стежку в цьому житті професійну, так і буде складатися її життя. Але для особи з інвалідністю, звичайно, це більше ще складне питання, тому що тут якраз стає питання іще і наскільки дозволяє його здоров'я опанувати тією чи іншою професією і потім працювати за фахом. Дійсно, адже може здоров'я не дозволяти, так, звичайно, працювати в тому напрямку, в якому бажає особа, так? І тому ось якраз для дітей з інвалідністю, для осіб з інвалідністю професійна орієнтація відіграє дуже велике значення. Так.
І цим займається ще у центрах соціальної реабілітації. От якраз питанням професійної орієнтації, там також відділяють особливу увагу з тим, щоб побачити, до чого ж ця дитина, де вона може працювати, і вже застосувавши свої і можливості, як і здоров'я, так і інші можливості, з тим, щоб себе більш успішно, так сказати, інтегрувати, мати певну професію. От. Тому, звичайно, починаючи ще ось з тих дитячої реабілітації, вже тоді виникає питання професійної орієнтації. Тобто спеціалісти вже дивляться, яким чином можна реалізувати сили цієї дитини або підлітка, звичайно, звичайно. В якому напрямку, в якої галузі, так? Так, так, так. Цьому багато приділяє уваги і загальноосвітня школа, тому що діти з інвалідністю, вони навчаються, і, звичайно, питання професійної орієнтації цієї категорії також є важливим і саме для закладів освіти. Ось тому, починаючи з професійної орієнтації і потім уже саме набуття професії. Ну, звичайно, діти навчаються і взагалі і в вузах, і в інших, і там, і в коледжах, де, якщо це їм дозволяє здоров'я. Але є такі ситуації, коли дійсно за станом здоров'я не може навчатися, так скажемо, у вузі. Хоча сьогодні, знову ж, питання пристосування фізичного середовища, а саме створення безбар'єрного середовища, чи то в закладах освіти, чи то в інших місцях, воно вирішується не так, як нам хотілося успішно, але, звичайно, сьогодні уже є ряд в Миколаївській області, в місті Миколаївській, вузів, які пристосовані, і візочники сьогодні навчаються, відвідують, проживають у гуртожитках, тобто там створені всі умови. От. Є спеціальні заклади, центри професійної реабілітації для осіб з інвалідністю, де саме навчають лише ось таку категорію. Це навчають робітничим професіям. Є вони і у місто Київ, під Києвом це селище Лютіж, всеукраїнський центр професійної реабілітації. Це Вінниця, це Буковина, Чернівці, це Львів. Є ряд, ось які мають статус міжрегіонального або всеукраїнських центрів, де навчаються робітничим професіям. Різноманітним. Перелік цих професій дуже широкий спектр, тому перелічувати їх нема сенсу, але це дуже багато професій, які сьогодні користуються попитом на ринку праці, тому що самі навчальні ці заклади, вони також зацікавлені з тим, щоб підготувати саме професії, які сьогодні актуальні на ринку праці. Направлення також дають органи соціального захисту населення за місцем проживання, тому необхідно звернутися до таких органів. Звичайно, це особи після 18 років. От. Тобто, якщо особа мешкає в Миколаєві, вона бажає і має бажання навчатися в одному з закладів за мережами області, вона теж звертається до саме органів соціального захисту населення, да, за місцем проживання. Звичайно, в ситуації, коли вже мова йде про набуття професії, то має значення, наскільки дає такий орган, як медико-соціальна експертна комісія, дозвіл на те, щоб така людина навчалася певним професіям, тому що, звичайно, знову ж, стан здоров'я має значення. І цей дозвіл, він, значить, надається через індивідуальну програму реабілітації. А ще одне питання, за чиї рахунок вони навчають? Це все за державні кошти. Для інваліда це є безкоштовним. Там повністю на державному забезпеченні. Проживання, харчування, навчання повністю забезпечує держава. Ось. І тому, звичайно, коли має таке бажання особа з інвалідністю, вона повинна звернутися до органів соціального захисту населення, і, відповідно, вони як нададуть консультацію про той чи інший заклад, так і скажуть, які необхідні документи надати для того, щоб мати можливість навчатися в тому чи іншому закладі. А звернутися до органів соцзахисту саме за місцем проживання? Да, якщо це, да, за місцем проживання. Якщо це особа проживає в сільській місцевості, то тоді звернутися до
соціальних працівників, які працюють при сільських радах, а також при радах об'єднаних територіальних громад. Сьогодні в області також створені такі громади, і, звичайно, при них створюються саме, якщо або ж відділи соціального захисту населення, або ж це є певні відповідальні особи, які працюють в об'єднаних територіальних громадах, які якраз опікуються питаннями соціального захисту населення. Ось до таких осіб треба звернутися, і всю необхідну інформацію можна в них отримати. Любов Петрівна, і такого не може бути, щоб людина не була почута? Ні, звичайно, звичайно. Єдине може бути, як сказати, так, перепоною, це те, що людина бажає навчатися за певною професією, але з якихось, ну, саме з медичних показників, так, з інших, вона не може опанувати ту чи іншу професію. Це якраз може бути перепоною до набуття тієї чи іншої професії. Все інше вирішується, ну і, звичайно, певну освіту. Освіта є або середня повна, або базова середня. Освіта – це одна із умов якраз для того, щоб людина мала можливість за освітнім, так скажем, рівнем, ну, мати можливість навчатися в центрах професійної реабілітації осіб з інвалідністю. Любов Петрівна, будь ласка, які в Україні діють мережі закладів професійної реабілітації для осіб з інвалідністю? Ну, я вже назвала, в основному, так. На жаль, у Миколаївській області не створений, хоча питання піднімалось, тому що дійсно це було дуже зручно, ви говорили, за межами області, саме в області? Да, немає у нас саме для осіб з інвалідністю, для дорослих, якщо для дітей у нас є така мережа, то для дорослих осіб з інвалідністю немає саме центру професійної реабілітації. Тому направлення якраз надаються от в ті заклади, які перелічила. Але все ж таки питання вирішується. Звичайно, звичайно. Питання вирішується, направлення надаються, і, звичайно, умови навчання там якраз створені саме для того, щоб особа з різною нозологією, залежності, значення немає, і візочник також має можливість навчатися, опановувати професію. І багато наших таких вже, скажімо, жителів нашої області вирішували саме навчання в таких закладах. Друзі, ми підкреслюємо, що питання все ж таки вирішується, і це дуже важливо. Любов Петрівна, і, будь ласка, ще питання, яке ми встигнемо розповісти нашим глядачам, це реабілітація учасників антитерористичної операції на сході країни. Це нещодавно з'явився такий термін, і як в цьому напрямку діють заклади, і взагалі, яка реабілітація робиться? З 2015 року діє державна програма, яка передбачає саме професійну реабілітацію саме учасників АТО. Згідно цієї програми, з державного бюджету виділяються кошти саме для того, щоб учасники АТО мали можливість або ж опанувати нову професію, або ж підвищити кваліфікацію за тією професією, яку вони вже мають. І кожного року, як я вже сказала, виділяється певна сума коштів. Минулого року використано було в нашій області трохи більше, ніж півмільйона, майже 600 тисяч з державного бюджету. 142 особи мали можливість навчатись новим професіям. Цього року виділена сума вже два рази більше – 1 153 000. Уже сьогодні 22 особи закінчили навчання, ще 82 особи навчаються, і маємо, ну, є плани, ще є домовленості з навчальними закладами, і головне, є бажання учасників АТО ще також пройти навчання. Тому я думаю, що суму ми цю використаємо, і, звичайно, це дасть можливість нам, ну, дати от якраз навчити новим професіям або ж підвищити кваліфікацію саме учасникам АТО. І це дає нам можливість саме ось така державна програма. Теж за державний рахунок, так? Це також державний рахунок. Єдині умови, звичайно, що на протягом бюджетного року, тому що це державна програма бюджетна, але якраз ми, є така можливість, і ми використовуємо саме для того, щоб саме допомогти учасникам АТО у питанні, так сказати, професійної реабілітації. Тобто ситуація в області на сьогодні з забезпеченням учасників АТО послугами професійної адаптації, вона
вирішена. Вона вирішується, да, і кожного року такі кошти виділяються, ми їх реалізуємо. Ну і, звичайно, це якраз реалізують в допомогу учасникам АТО, які опановують нові професії. Органи соцзахисту постійно зіткаються з все новими проблемами. Діти-інваліди, зараз додалось учасники АТО. Ви готові до будь-яких несподіванок, я бачу, так? Ні, справа в тому, що дійсно категорій в нас дуже багато, тому, звичайно, кожна категорія потребує до себе певної уваги, певної допомоги, але це наша робота, ми працюємо, і ми раді допомагати кожній людині, кожній дитині, яка звернеться до нас за допомогою. Любов Петрівна, і будь ласка, наостанок, ваша порада нашим глядачам або якесь пропонування, будь ласка. Я просто хочу ще раз сказати про те, що органи соціального захисту населення, мається на увазі це управління соціального захисту населення, також заклади, територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, вони готові завжди допомогти у вирішенні тих проблем, які, ну, відносяться до нашої компетенції. Тому якщо такі проблеми є, ми запрошуємо до нас, ми готові вам допомогти кожного дня. Любов Петрівна, спасибо. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювалися про соціальну та професійну реабілітацію осіб з інвалідністю. І нам допомагала виконувач обов'язків директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Любов Білкіна. Ну, а зараз вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.